Колеги, вітаю вас всіх на нашому YouTube-каналі «Матковивідна пасіка АМГ». В даному відео мова піде про трутнів. Трутні відіграють дуже важливу роль в бджолиній сім'ї. Ми покажемо трутнів, розкажемо про них для новачків, а також розкажемо для них для пасічників. Також розкриємо секрет, чому не слід вирізати трутнів на пасіці. Я знаю, що це дуже поширене явище, всі намагаються позбавитись їх вирізати. Ми в кінці відео чи всередині відео розкажемо, чому це не слід робити. Тож, неприємного перегляду, а ми починаємо. Наша матковивідна пасіка займається виведенням бджоломаток, тому для нас трутні дуже важливі. Фактично, трутень – це є чоловіча особина в бджолиній сім'ї. От як видно на картинках тут в інтернеті, от він виглядає от так от. Крупненький такий, більший, ось робоча бджола, і трутень вдвічі більший, ніж бджоли, і трішки більший, ніж матка. Глянемо, що каже Вікіпедія нам про трутнів. Трутні – це чоловічі особини в сім'ї миноносних бджіл, вони – невід'ємна частина бджолиної сім'ї, без якої вона не може розмножуватись. Все вірно. Бджоли обов'язково виводять трутнів, і це може бути індикатором для пасічника. Якщо навесні в бджолиній сім'ї з'явились трутні, це знак того, що можна вже спробувати робити відводки, ранні відводки. Можна почекати пізніше їх робити, але ж якщо є трутні, це значить, що сім'я вже готова, підросла трохи, виросла, готові трутні до спарювання, можна виводити, починати маток, а заздалегідь професіонали підготовують, підгадують цей момент раніше. Тобто, якщо бджоли заклали трутнів, через 26 днів вони вийдуть, через 6-10 днів вони будуть статево зрілі, тому під ці дати ми плануємо виводити бджоломаток, тобто раніше трошки. А матка виводиться 12-14 днів з одноденної лічинки. Тому трутень відіграє таку важливу індикативну роль для початку, для старту матковивідного сезону. Також він, якщо так розібратись, він несе всю генетичну інформацію. У нас всі пасічники купують бджоломатки в надії купити там племінний матеріал. А по суті вони купують бджоломатку, яка звичайно попрацює гарно на пасіці, але ж вона дасть трутнів, які передадуть цей матеріал генетичний далі. Що нам ще каже Вікіпедія? З'являються в сім'ї навесні, маса трутнів коливається біля 200-250 мг, в середньому 210 мг. Так от, зважували ми маточки італійки, вони, по-моєму, важили 200 з чимось. А от це відео, також на сайті pasika.in.ua, вес пчеломаток. І там є ці відео, 280 – це саме тяжола, тільки народилася, так, 220-230 мг. Вони важать. Так, дивимось далі, що ж каже Вікіпедія по поводу трутней. Трутня вирощують, це вже так я знаю, трутня вирощують, тобто не читаю зараз Вікіпедію, а от додам, що трутня вирощують з незаплідненого яйця. Тобто генетика в трутня відповідає генетиці бабусі. Тобто матка його народжує, але дає яйце без участі сперматозоїда, тобто вся генетика її бабусі передається. В одній сім'ї бувають декілька типів трутнів, тому що хоч він і має гаплоїдний набір хромосом, а не диплоїдний, як бджола, але ж десь більш проявляються гени материнські, а десь більш проявляються гени батьківські, а буває так, що і комбінація, і тоді певна така чи сяка, тоді там три типи трутнів, два типи трутнів буває. Бувають такі варіанти, що і один тип трутнів, я робив морфометрію, трутнів лінії кордован 118 АМГ. І там програмка статистична відмовилася диференціювати два типи трутнів, вийшов один тип трутня. Так виявляється, що це була імбридна комбінація. Так, що ж ми дивимось далі. От цікавинка, що пише Вікіпедія. Кожна тисяча трутнів потребує на розвиток і годівлю до кінця життя близько 7 кг меду. А 1 кілограм трутнів за весь період свого життя з'їдає 20 кілограм меду. Я не знаю, чи це правдиві дані, чи ні, як вони замірялись, але не бійтеся цих. Тобто не з'їдають вони так багато меду, прямо щоб аж 20 кілограм. Тобто
сім'я, яка, в якої мало трутнів, і та, якої більше трутнів, значить, ну, статистично, от я десь читав інформацію, що та сім'я, де більше всього трутнів, вона більше всього меду і принесе. Тобто, якщо потужна сім'я, то вона збере значно більше меду, і на трутнів хватить, і вам вистачить того меду. Так. Ну і трутні, ті, що не були використані для спарювання, не спарили бджоломаток, в кінці кінців бджоли їх виганяють, перестають годувати, виганяють, і вони закінчують своє існування на вулиці, з'їдає пташечка, чи вони десь там собі на квіточці засинають, ідуть туди, звідки і прийшли. Так, ну, до речі, наші трутні, трутнєва рамочка, і трутні по ній гуляють. Можна переглянути. І це які вони крупні на фоні бджіл, справжні такі трутні. Це батьківська сімейка, і тут вона, звичайно, насичена трутнями. Ми стараємося насичувати. Ми вивозимо бджоломатки обльотувати на острів. Острівний облітник на Дніпрі, і обльотуємо бджоломатки. Там бакфаст на початку літа і італійку в кінці літа. Тобто у нас можна замовити маток F0 острівного обльота. Ось дивіться, які красені трутні. Ми зараз подивимося на нього. І там ми спеціально підбираємо цих трутнів, спеціально їх вирощуємо, все по датам, відбір там. Ну, то ось такі от у нас трутні. Так. Дивіться, який окрас такий, це, по-моєму, кордован, якщо я не помиляюся. Повністю риженькі такі трутня. Ну, трутньова рамка береться з одної сім'ї, а бджоли можуть і з другої розплодну рамку взяти. Ну, звичайно, без трутня. Тобто, трутінь іде певний трутінь. Да. Це італійський кордован. Дивіться, який в нього італійського кордована, такий от бронзовий окрас. Не такий, як в американського кордована, він такий солом'яно-жовтий, а тут бронзовий такий, можна сказати, коричневий. Чорного ніде немає, навіть спинка в нього коричневенька. Бачите, така вішньова коричнева. А зараз ми ще десь подивимося, була в мене. Так, а ну-ка ми глянемо, ще відео десь було. Спробуємо глянути. На трутня. Більш детальніше. Так, ось це відео. Ми тут можемо глянути більш детальніше на трутня. Роздивитися. Це бігає бджоломатка, кардаванчик. От вона бігає, маточка наша, і зараз ми побачимо і трутнів тут на цьому відео. Ось трошки перемотаємо, вже маточку роздивимося. Наша лінія кордован 77 АМГ. До речі, можна ці маточки замовити не плідні, плідні F1, а також F0 острівного обльота. І йошки пару штук може будуть. Да, а от і трутня, дивіться, які кордована. Крупні. Здорові трутні. Ось трутньова рамка. Дивіться, половинку рамку ставимо в дадановський корпус, вони відбудовують трутньовою каміркою. Ну, в такому випадку вони будують таку камірку, яка їм саме потрібна. Зараз поглянемо детально на цього трутня, кардавана. Дивіться, які я тут. Камера має сфокусуватися. О. Так. От можна переглянути на трутнів. Італіяночки, кардаван в даному випадку. А це трутньова рамочка. Бачите, бджоли відбудовують самі стільник. Ми ставимо половинку рамки в вулик, половинку дадановської рамки, і бджоли самі відбудовують ту комірку, яка їм потрібна. Таким чином, ну, вона найбільш придатна для вирощування саме тих трутнів, які вони хочуть. Ну, в даному случаї італійський трутень і взагалі італійські бджоли і матки трошки крупніші. І для них більші камірки потрібні, тому вони самі їх відбудовують. А зараз я спіймав одного трутня, показую. Роздивимося на нього. Зараз камера сфокусується добре. От. Дивіться, весь повністю коричневий такий, і спинка коричнева. Це італійський кардаван, він трошки темніший. Американський кардаван такий солом'яного кольору, світліший. А італійський трошки темніший, бачите. Ну, але він повністю риженький такий, коричневий. Можна гарно роздивитись на цих трутнів. Так. І трутньову рамку, подивіться, магазинна рамочка, бджоли самі добудовують. В даному випадку вона от, повністю, от можна зупинити так. Значить, дивіться, ставимо на кожну сім'ю по одній
магазинній рамочці в Дадановський корпус. Бджоли самі відбудовують донизу трутньові камірки і вирощують трутня. На одну сім'ю достатньо одної такої магазинної рамки. Можна дві, ну дві вже буде трошки нагрузка на бджіл. А так одну, в даному випадку тут дві, тому що і зверху трутньова камірка, і знизу. Можна додатку рамку навощити зверху вощинкою, знизу залишити без вощинки, тоді бджоли самі відбудовують трутньові стільники і в них виводять якісного трутня під їхній розмір, самі відбудовують як потрібно. Ну, в бджолиній сім'ї потрібні трутні, і в кінці відео ми вам розкажемо, чому не слід їх вирізати. Так, ну а зараз переглянемо, як спарюється матка з трутнями в польоті. 10. Глянемо з інтернету. От так от. Трутні наздоганяють, найбільш спритний трутінь наздоганяє матку. Ну, їх там ціла зграя летить, і матка спарюється з 5-10 трутнями, може й більше в польоті. Бачите, він після спарювання відмирає, а матка його несе на собі, потім кидає. Ну, і вони доганяють матку і жмуться за нею. Матка спарюється, вилітна вильоти декілька днів, 2-3 рази. Спарюється з певною кількістю трутнів, 5 трутнів, 10 трутнів. Чим більше, тим краще. Чим більше матка спариться з більшою кількістю трутнів, тим довше вона буде сіяти у нас. Якщо вона спариться з 1-2 трутнями, вона посіє півроку чи рік. І бджоли її замінять потім. Тому, звичайно, чим більше трутнів, тим краще для матки. Так, переглянемо ще, як виглядає трутньовий розплід. Ми на відео бачимо таку рамочку. І видно такі кришечки, не такі, а такий випуклий, такий горбатий трутньовий розпліт. Ось одна така рамочка. І ось іще на цьому відео було, сподіваюсь, буде видно. Так, і от тут от можна побачити, тут от рівненький бджолиний розпліт. І бджоли набудували трішки тут, перебудували бджолині комірки на трутневий розпліт. І тут трошки трутневого розплода. Тому бажано, звичайно, ставити їм будівельну рамочку, де б вони могли будувати одразу правильні комірки, трутневі. Так, переглянемо ще. І ще наша сімейка, яка от на вирощувала трутня нам. Да, от ви бачите, ще одна будівельна рамочка. По розміру як рамочка рут. І бджоли добудували самі трутньові камірочки. І виводять трутня. Так, ось можна глянути, ми приймали одного трутня. Дивіться, трутінь італійки. Да, до речі, ще в бджолиних сім'ях бувають трутні, які виведені вже бджолами. Тобто при відсутності матки бджолам немає куди дівати маточне молочко. Вони починають один одного годувати маточним молочком, дозрівають статево, починають відкладати яйця. Але яйця не запліднені, тому що бджоли не спарювалися з трутнями. І виходять трутньові яйця. І з них вони виводять так звані сім'ї трутовки, і вони виводять трутня. Але він менший, тому що відкладають яйця ці в бджолині комірки. І в нас є на сайті Пасіка.ін.ua ціла публікація. Сім'я трутовка, як і справить. Ось адреса зверху Пасіка.ін.ua, сім'ї трутовки, як і справить. Тут є, ну тут детальна публікація, причини, по которой пчоли трутнівіють. Через какое время в безматочной семье матки трутовки. Даже бывают матки трутовки. Что делать при отсутствии матки в членах семьи. Признаки осиротения и так далее. Ці трутні трошки такі, вони не повністю повноцінні в сім'ях трутовках. Ну, в общем, по сім'ям трутовкам і їхнім трутням перегляньте публікацію на сайті Пасіка.ін.ua. Сім'ї трутовки. Да, до речі, якщо нас дивляться виробники бджолиних тварин, на цьому сайті Пасіка.ін.ua, ось зверху, є таке місце для банера, кого може зацікавить. Можна розмістити ваш банер. Сайт відвідують пасічники. Зараз ми переглянемо. Проводив опитування. Зараз глянемо. Так, ось дивіться. Відсотки 80 людей, які дивляться сайт, а його дивляться 10, 20, 30 тисяч людей в місяць. Ось статистика. Ось можна переглянути тут. Проводив опитування. 548, матка 30, не 9, а інші зовсім люди, зовсім інші. Матковод, чи хочу виводити маток початківець, матковод, наприклад, 6%. Не скажу, це секрет, 5%, це самі пасічники, я так розумію. Так, ну, в общем, кого зацікавило, телефонуйте, сторінка каталог, контакти. Так, ну і для тих, хто
серйозно зацікавився саме трутнями, от як в плані бджільництва. Значить, є на нашому сайті публікація, сайт пасіка.in.ua, морфометрія крил трутнів. Рекомендую його прочитати. Тут детальніше написано, значить, яка от тут така робота пророблена матководами і спеціалістами по морфометрії. Значить, от такий от зміст. Мета роботи, матеріали та методи досліджень, результати роботи Карніка, Бакфа, Степова, Кавказянка, гістограми колонії, підсумкові результати, дискримінативного аналізу таблиці. От ми можемо перейти туди. Ось таблиці. Будь ласка, тут є що почитати, хто детально цікавиться. Так, тут декілька публікацій. Також є морфометрія крил бджіл, а це саме трутнів. Публікація про морфометрію крил трутнів. Та визначення, як там звучало воно. Так. Мета роботи. Дослідити можливість класифікації трутнів за п'ятьма морфометричними ознаками крила, саме кубітальний індекс, дискоідальне зміщення, генітальний, гантельний індекс, радіальний індекс, прекубітальний індекс. Кому цікаво, приходьте, читайте публікацію. Так, ну і в кінці розкажемо, чому ж не варто вирізати трутнів з бджолиної сім'ї. Справа в тім, що якщо вирізати трутнів, бджоли будуть далі будувати. Вони, ну це частина їхнього циклу розвитку, вони просто далі нових будуть і нових тих трутнів будувати. Якщо ж їм залишити половинку доданської рамки чи магазинну рамку під трутня, вони просто його виводять, бджола, сім'я насичена трутнім, і саме тим трутнім, який вам потрібен. Якщо ви будете прибирати свого трутня, то вашого трутня замістить трутень із сусідніх пасік. А так у вас буде той трутень, який вам підходить від тих бджолосімей, які саме вам підходять. Ну, сподіваюсь, я розповів трохи більше інформації про трутнів і надав вам натхнення більш детальніше звернутися, зануритись в їх вивчення. Наразі підпишитесь на наш YouTube-канал, заходьте на наш сайт пасіка.in.ua, замовляйте у нас бджоломатки, облітані на гарних, якісних трутнях, та пишіть ваші коментарі, запитання та уточнені. Матковивідна пасіка АМГ, плідні, неплідні бджоломатки, матки острівного обльоту F0, зимувалі острівні матки. Дякую вам за увагу.